Стапу Мукачеві реконструюють. Зараз триває облаштування парковки, продовжується монтаж ліфтової шахти та встановлення у приміщенні скляних перегородок. Про це повідомляє Мукачевська міська рада. Відомо, що у новій та сучасній будівлі ЦНАПу містянам надаватимуть широкий спектр адміністративних послуг. На першому поверсі планують розташувати відділ Державної міграційної служби, абонентські відділи комунальних та державних установ. На другому поверсі планують розташувати відділ державної реєстрації та МРЕО. Вже завершують встановлення системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Загальна вартість робіт складає 9 мільйонів гривень.